На щеплення від кору привела свого 6-річного сина Тетяна. Жінка розповідає, слідує усім плановим вакцинаціям, аби захистити дитину від хвороб. Це планове. Нам 6 років виповнилося нещодавно. І тому ми зробили. Ми завжди робимо щеплення, бо це вперед наше здоров'я. Тому що хто його знає, як воно буде далі. А зробив, нібито вже захищений. А ви казали, що у вас ще є старший синочок. Йому так само робили планове? Так, звичайно. Йому вже 7 років, буде скоро 8. І ми так само робимо. Якщо є, наприклад, вакцини, приходять, то ми завжди беремо. Якщо їх немає, то ми купляємо. Але дуже добре, що зараз все безкоштовно. Захворюваності на кір в Миколаївській області за останній рік не зафіксовано, повідомила начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Під час повномасштабної війни планові вакцинації не припинялися. Планова вакцинація від інфекцій не припинялася під час війни ні на один день. Навіть та кількість населення, яка перебувала в місті, і дитячого в тому числі, вони всі отримували, згідно з календарем щеплень, свої, в той час, коли їм необхідно було, свої щеплення. Сьогодні кір – це захворювання, яке можна попередити шляхом проведення планової вакцинації. По місту Миколаєву серед дітей, які повернулися і наразі вже є на обліку наших сімей, лікарів, щеплено було від кору 39%. Сьогодні від кору 6 років 23% населення щеплено, що десь відповідає тим дітям, які повернулися в місто. І 7 років – це діти, які відтермінували щеплення з тих чи інших причин. Вже щеплено у нас 30%. Щеплення від кору робиться двічі за все життя людини. Перша доза в один рік та друга у 6 років, розповідає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Заміхановська. Специфічного лікування від кору немає, є симптоматичне. Кір входить в трьохкомпонентну валентну вакцину. Кір, паротит, краснуха. Кір – це керована інфекція і проявляється у дітей. Дуже захворювання у нас майже не реєструється, проявляється спочатку перші дні симптомами ГРВІ, це і підвищення температури, нежить, слабість, світобоязнь. І вже на третій, на четвертий день після підвищення температури, після захворювання на тілі дитини появляється висипка. З 15 по 21 березня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги щепили від кору понад 20 дітей, розповідає Вікторія Заміхановська. В лікарнях вакцини від інфекційних захворювань є в необхідній кількості. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.